Допомога у зв'язку з вагітністю та пологами – перший вид соціальної виплати, з яким громадяни звертаються до Департаменту соціального захисту населення. Цьогоріч за її призначенням звернулися 74 вагітні сумчанки. Департамент виплачує такий вид допомоги тим жінкам, які не застраховані в системі загальнообов'язкового страхування. Серед таких жінок є безробітні жінки, жінки, які перебувають на обліку в центрі зайнятості, студенти різних форм навчання закладів, як вищих, так і середньої ланки. Також ті жінки, які звільнені з роботи у зв'язку з ліквідацією підприємства. Залежно від того, звідки жінка або звільнилася, або де вона навчається, і розмір допомоги відрізняється. Ще одним видом соціальної підтримки є допомога при народженні дитини. Одноразова виплата 10 320 і цей розмір не враховується в подальшому при визначенні права на субсидії та допомоги, які призначаються з урахуванням доходів. І далі до досягнення дитиною 3 років виплачується щомісячна сума 860 гривень. Для отримання цієї допомоги сумчани найчастіше використовують електронні сервіси. Крім цього, батьки можуть отримати пакунок малюка або грошову компенсацію його вартості, яка нині складає 6300 гривень. Для цього відкривається спеціальний рахунок в Приватбанку, а розрахуватися карткою можна лише у магазинах, які є учасниками проєкту «Монетизація одноразової натуральної допомоги». Значить, термін звернення за допомогою грошовою – 12 місяців з дня народження, а за пакунком малюка – місяць від дня народження дитинки. У випадку, коли є бажання зараз відмовились в пологовому отримати пакунок, то можна звернутися, в нас такі пакунки в наявності є. У грудні минулого року були внесені зміни до порядку відшкодування вартості послуги з догляду за дитиною до 3 років муніципальна няня. Тепер отримати цей вид допомоги можуть лише ті родини, які виховують хворих дітей або дітей з інвалідністю, або сім'ї, у яких будь-хто з батьків має інвалідність. Змінами, які набули в грудні, не передбачено те, що ми повинні припинити всім отримувачам цю компенсацію, і ті, хто у нас встиг оформити і отримує до середини грудня, продовжують її отримувати цю компенсацію до досягнення дітей 3-річного віку. Розмір допомоги складає 2100 гривень, якщо дитина з інвалідністю – 4200 гривень. Крім того, департамент здійснює виплату хворим дітям, у яких не встановлена інвалідність. Ця допомога призначається на 6 місяців, після чого її потрібно переоформити. Розмір до 6 років складає, з 1 січня він збільшений вдвічі, складає 4200 гривень, і розмір на дітей від 6 до 18 років, два прожиткових, 5236 гривень. На період карантину департамент автоматично продовжує всі виплати, окрім допомоги одиноким матерям та малозабезпеченим родинам. Їм потрібно звертатися з пакетом документів. Багатодітні родини також мають право отримати соціальну виплату, що призначається на 3-ю та наступну дитину віком до 6 років. Її розмір становить 1700 гривень. Діана Писенко, Андрій Чешенко, АТВ.